Любомира Мельничука буде перше запитання по, по саме по цьому. Якщо не помиляюсь, три тижні тому ми почали в нашій студії, і ви саме почали говорити про Фолморштаммаєра, і потім, якось ця хвиля, ну підхопилася, так ну зрозуміло, що там всі планували це про це говорити. Але тим не менше, вас тоді насторожувала історія з цією формулою? Чи от відповіді президента і відповіді президента сьогоднішні заспокоїли, чи навпаки вас? Ну насправді ми повинні розуміти. Одну просту річ. Ви бачите, як змінилася риторика Зеленського після того, як відбулися масові акції протесту? Вже Я, тепер... Я думаю, цьому не Я суміває. думаю, що він злякався вулиці. І тому, чим більше нас з вами на вулицях, чим більше ми робимо акцій прямої дії, тим швидше влада нас чує. Як тільки, як тільки ми. Починаємо мовчати, як даємо цю мовчазну згоду, вони починають розуміти, що можна робити в нас за спинами будь-що. І це, що відбулися величезні акції протесту, ви ж зрозумієте, це реакція суспільства на загрозу. Люди розуміють, що свого часу Янукович хотів Україну повернути в сторону Росії, по суті. Здати її під їхнє управління. Вийшли люди на вулицю, відбулася реакція. Страшенні події потім відбулися, але ми дали реакцію, і відбулося революція гідності. Перед тим в нас була революція е, помаранчева з подібних е, мотивів. Зараз він прекрасно відчуває, що якщо не почати чути голос людей, тому числі Голос Західної України, яка найбільше реагує завжди, можуть початися величезні проблеми. Саме тому змінюється риторика, Проте загрози лишаються. Я думаю, що він комусь вже пообіцяв, що він цю формулу імплементує в Україну. Товариство, ми з вами не програвали війну, У нас немає жодних підстав для капітуляції. І коли я чую про мир, насправді будь-яка капітуляція юридично так само називається миром. І тут дуже вдало було е, порівняння, коли більшовики захоплювали Україну, так само підписували мирний договір. Але чим це все закінчилось? Мільйонами жертв, репресій. І в нас українці дуже добре пам'ятають ту всю біду, яку приніс окупант. Тому така миттєва. Реакція вулиці суспільства. Я переконаний, що тільки так ми з вами можемо впливати на владу.